Окупанти зірвали евакуацію з передмістя Києва. 9 березня, згідно з попередніми домовленостями між Україною та Росією на переговорах з Бучі Ірпеня, Гостомеля та Ворзеля повинна була відбутись евакуація мирного населення. Так, з Ірпеня та Ворзеля гуманітарний коридор вдалося влаштувати, а з інших населених пунктів, на жаль, ні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Бучанської міської ради. Так, окупанти заблокували 50 автобусів з цивільними, які намагалися намагались покинути місто в напрямку Києва. Кілька годин тривали переговори з окупантами. Утім, евакуювати мирне населення так і не вдалося. Про можливість евакуюватись найближчими днями міська рада обіцяє повідомити оперативно. Нагадаємо, у результаті активних бойових дій у передмісті Києва у містах вже кілька днів немає світла, водопостачання та опалення. Населені пункти на межі гуманітарної катастрофи.